8 година, час новин на Суспільному Волинь. У студії Петро Юровчик. Вітаю! Прикордонники Львівського загону у пункті пропуску Устилуху двох громадян України вилучили зброю. Пістолети та набої передали правоохоронцям. Про це повідомила помічниця начальника Львівського прикордонного загону Ярослава Мельник. Під час огляду автомобіля Volkswagen іноземної реєстрації на виїзд з України прикордонники за допомогою службової собаки виявили пневматичний пістолет калібру 4,5 мм. Його перевозив мешканець Запоріжжя, приховавши в салоні автомобіля. Протягом 2018 року прикордонниками Львівського загону було виявлено майже 80 одиниць зброї. По даному факту було проінформовано працівників Національної поліції, відповідно це зброї і порушник переданий працівникам Нацполіції, де надалі будуть проводити оперативні заходи. За одержання неправомірної вигоди на Волині судитимуть головного державного інспектора митного поста Ягодин. Про це повідомила речниця прокуратури області Наталія Мурахевич. Митник двічі у березні 2017 року одержував неправомірну вигоду від громадянина, аби лише оформити документи про митний огляд автомобіля, але насправді його не оглядати, так само, як і товар, яким цим автомобілем перевозився. Одного разу головний інспектор оцінив свої послуги у 8 тисяч гривень, іншого разу у 10 тисяч гривень. Митника зараз обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, і після ознайомлення сторони захисту з матеріалами кримінального провадження його буде скеровано до суду. У Чернігові археологи знайшли монету 11 століття, відкарбовану у Херсонесі. Її відкопали на території Окольного граду, де зараз розташована музична школа номер 1 Стефана Вільконського. Знахідка унікальна, каже керівниця досліджень Олена Черненко. Таких монет у Чернігові ще не знаходили. Також за місяць робіт археологи відкопали ювелірні прикраси давньоруського часу, уламки вітражного скла періоду козацької доби і не тільки. Так виглядає монета, якій близько тисячі років. Знахідку 11 століття показує керівниця досліджень Олена Черненко. За каталогами таку монету відкарбували в період між 1069 та 1071 роками. Тобто це друга половина 11 століття. Для Чернігова знахідка унікальна, це перша така монета, яку ми знайшли у місті. Взагалі таких монет відомо обмаль, і переважна більшість з них знаходиться в приватних колекціях. Ми знайшли її тут під час розкопок в датованому об'єкті, вперше в Чернігові. Взагалі для давньої Русі це знахідка унікальна. Сьогодні зранку на місці археологічних розкопок археологи відкопали і ріг дикого бика Тура. Ця тварина вимерла у 17 столітті. За своїми розмірами тури були більші за домашніх биків, висотою до 2 метрів, вагою біля тонни. Це не свійська тварина, це дика, тобто, можливо, їх сюди просто скинули, ну, після того, як вполювали тварину. Цей ріг, він, якщо не помиляюсь, без слідів обробки, тому, тобто, ну, було б набагато краще, якщо б він був оброблений якоюсь, окований якимось металом. А так це здебільшого сьогодні кераміка, там ще видно, є кусочок амфори. За місяць розкопок на території Окольного граду міста Чернігова історики відшукали понад 500 артефактів. Серед них намистина сирійської прикраси, бронзова булавка із зображенням птаха, хрестики та монети різних періодів часу. Іграшка козацької доби, поламана, але ось такий у нас коник. Веселий, тут у нього оченятка, ротик, вушка, на превеликий жаль, лише голівка. Це з об'єкта там, де була монета козацької 18 століття. Тобто це уламок іграшки, які тут гралися діти у 18 століття. Розкопки на території Окольного граду триватимуть до 1 вересня. Це поки що вся інформація. Наступна добірка новин за півгодини. Ефір продовжить «Ранок Нової Волині».